Всім добрий день, шановне панство. 2024 рік, а ми з вами балакали ще у 23-му. Маємо чисту машину, пасувало би щось знімати про неї, бо аж тепер зібрався її помити, дуже давно вже не мив. З вами вже не чувся дуже давно, і зараз дуже модно робити підсумки. Підсумки 2024 року. Всі на Ютубі це роблять. І як же ж я можу відійти від того стада? Я ж теж нібито півця того стада став з вами. О, зашевелилися хлопці, я тут криво боку якось косо став під ту рампу. Не судіть строго. Але сьогодні буду вам розказувати не стільки про те, як я став під рампу і як ви маєте ставати, а стільки, що відбулося. І які підсумки я зробив для себе, і які підсумки хочу передати вам. Ну, перший підсумок у нас мінус 2, наступила зима. А про решту підсумків поговоримо в тепленькій кабіні. Хоч машина і чиста, але любуйтеся чимось другим, а не моєю машиною. Моєю машиною полюбуєтеся в наступному відео. Отак в теплі можна пару слів сказати про підсумки. Як я вже вам казав, то як це все називають на Ютубі блогери. Підсумок буде дуже короткий. Щоб зробити підсумок 2023 року, варто забрати дітей від екранів телевізорів. Тому що рік був хуйовий. І щоб справити себе і сказати вибачте, я не зовсім правий. Рік був не хуйовий, рік був дуже хуйовий. Я знаю, що ви хочете від всіх оптимізму, а я реаліст. І я та людина, котра на весіллях не каже гірко, хоч я рідко буваю на весіллях, але останні рази, що я там бував, то я казав, насамперед пам'ятайте, дорогі молодята, так як сьогодні, так більше ніколи не буде. Що стосується пройдешнього року, чому він такий поганий, не будемо більше вживати це слово, бо будемо як кацапи. Дай Боже, щоб він зник з вашої пам'яті і з вашої свідомості так, як зникнуть з цієї планети колись кацапи. Тому що дійсно він був недобрий. І недобрий був він не за того, що я такий песиміст, і не за того, як кажуть кацапські підписники, що у мене впали просмотри, чи що я не займаюся Ютубом. То все така херня, що лише несвідома людина може думати, що від цього щось зле або добре. Херовий він саме від того, що я завжди по житті виводжу таку теорію чогось, якогось процесу. Не так зле та точка, в якій ми знаходимося, як зле вектор напряму, у якому ми рухаємося. Ну, принаймні, до своїх особистих справ я завжди відносився саме так. Саме так колись в далекому 1999 році я емігрував з України і спочатку з такими помислами вернутися туди і розпочати якісь, може, свою справу, чимось зайнятися, підзаробити якийсь стартовий капітал. Але потім я зрозумів, що є одна дуже складна обставина, яка у мене є як генетичний дефект. Я не знаю, з якого покоління і з якого прадідуся мені він дістався, але це обставина, що не дасть мені жити в Україні в достатку добробуті, поза як бути хіба таким ніщебродом, кацапським словом вам скажу. Ця гена називається честь і порядність. Я не роблю з себе якогось героя, але, на жаль, це риса, яка мені дуже-дуже постійно заважала жити по житті. І особливо в реаліях України.
Чому мені не подобається вектор подій, які відбуваються зараз навколо нас всіх? Я знаю, що всі ви скажете, все, що кажеш зараз супротив українцям, значить ти підтримуєш кацапів, значить це і ПСО. Це з серії, при Порошенку так було, знаєте, не заважайте красти, бо москаль нападе. От приблизно з тієї самої серії. Звісно, я ніколи не був і не буду вже після того, що наробили кацапи, не то що їхнім перехильником, але скажу вам відверто, що в українцях я розчарувався ще один раз. Чому ще один? Тому що першого раз це було моє розчарування, коли я прийняв рішення покинути Україну, тому що вектор напрямку просто і державний, і громадський, куди люди дивилися, був абсолютно протилежний від того, що я би хотів, де я би хотів жити і де би я хотів, щоб жили мої діти. Потім відбулася помаранчева революція, і в мене спалахнула іскорка надії. Але я дуже скоро розчарувався, коли, як в шахматах кажуть, ферзя напала на короля. Своя ж ферзя напала на короля. Ви знаєте, про кого я говорю. Та й король виявився не дуже спроможний щось зробити. Моя надія стухла, але вона знов спалахнула. Вона знов спалахнула тоді, коли відбувся Майдан. Все ж таки є в українцях дух, все ж таки є оті благородні українці, потомки тих, на кого би мені хотілося рівнятися. І після того, як почалося, як Україна втратила Крим і почалося вторгнення 2014 року на Донбасі, були складні часи, але, як сказав пан Залужний, за українців не було соромно, навіть тоді. Все було зрозуміло, Крим віддали, там не змогли дати відсічі, тому що по тим часам іншого не могли зробити, тому що потужності країни, військові потужності були, тут не залежить від політичного керівництва, хто тоді був, я їх ні підтримую, ні осуджую, тому що не кожен з нас зміг би зробити на їхньому місці набагато більше. Здається, що міг би, допоки ти на дивані знаходишся. Країна була розвалена і всі ті роки, всі попередні уряди та президенти робили все те, вірніше, не робили нічого, а країну, військовий комплекс країни розвалювався і знищувався. Потім наступив 2022 рік, і в мене знову спалахнула величезна гордість за українців. Мені стало гордо за те, що я принаймні там народився. Я ніколи за останні роки, проживши 22 роки, вже не відношу себе до того, до тої спільноти, бо не маю такого морального права ні користуватися, ні нести відповідальність за їхні хибні вчинки, ні користуватися чи пожинати плоди їхньої слави. Тобто це суспільство, в якому я не живу, яке просто являється моєю батьківщиною, але яким я не споживаю плоди праці людей, які там живуть, я не користуюся медичними послугами цієї країни, я не веду дітей до школи, я не їжджу по дорогах цієї країни, тому я й не маю права мати жодного відношення до здобутків цієї країни. І в 22-му році українці показали величезний здобуток. Вони відбили кацапську орду, це здивувало, сколихнуло весь світ і здивувало і мене особисто. Щодо військово-політичного керівництва, яким би воно не було і ким би не був сам пан Зеленський і вся та шайка, яка навкруги його, бо саме так я рахую, що в нього є задатки порядної людини, але він не має кругом себе порядних людей, тому що не кожен з вас би прийшов туди і зібрав би команду порядних людей, це не так легко. Порядні люди сьогодні величезний дефіцит, їх майже не існує, особливо коли нулів дуже багато. Порядність відразу набирає дуже специфічної форми. Тому при всіх
недоліках цієї команди і як прихильники сивочолого гетьмана її хають. Я рахую, я майже впевнений в цьому, що жоден попередній із наших президентів, а у нас їх немає, багато десятків, як у американців, у нас їх кілька, але жоден з них не евакуювався би, вірніше, не відмовився би від евакуації за 3 дні. Другими словами, по-людськи не втік би. Зеленський всіх здивував, неадекватна в тій парадигмі політикуму українського поведінка і поступок. Я рахую, що саме тому, що він все ж таки актор, а не політик. І от той політичний рефлекс втікати в нього не спрацював. Це зіграло дуже велику послугу на користь суспільству, на користь армії і на користь всім, тому що це дуже дало хороший приклад і підтримало, і відбулося майже неможливе. Кацапська орда зупинилася ще з якихось відрізків і відкинулася. Ви знаєте, як українці донатили, ви знаєте, які суми збирали відомі вам волонтери, і це було просто феноменально. Що відбулося у 2023 році? Тут не річ у якихось стратегічних планах, куди відкинули лінію, куди посунули, куди там здалися, забрали Бахмут, візьмуть чи не візьмуть Авдіївку. Не суть у тих агломераціях, де в принципі люди вже не живуть, де в принципі просто поле бою. Суть у тому, що дух і підхід українців змінився. І змінився він не тому, що щось відбулося, а тому, що ми маємо дуже маленький відсоток українців. Я не буду зараз ділити їх на білих і чорних, але це факт. Українців з ДНК благородних родин. Тобто це не про расизм, але це дуже важлива складова, що кацапи на початку ХХ століття знищили всю еліту українства. І більшість із вас потомки робочо-крістянського пролетаріата. В принципі, другими словами, всі ми, включимо і мене, щоб ви не ображалися сильно, потомки голодранців. Потомки голодранців дуже рідко роблять якийсь прогрес, за винятком Австралії, яка була заселена в'язнями і просто кримінальним таким контингентом, і бачите, як вони, яку країну вони змогли збудувати. Зазвичай все відбувається навпаки, тільки культурні і тільки, чекайте, сонечко зараз вам засвітить. Культурні і виховані з якоюсь базою люди можуть будувати і розвивати нову державу. На жаль, ми не являємося такими. Ми піонери, комсомольці, комуністи. Всі, кожен рвався там і робив ту кар'єру кацапів, як хто міг. Потім, звісно, всі наділи вишиванки і стали великими українцями. Ви знаєте, як. Зараз що відбувається зараз? Зараз відбувається дуже класний аналіз, мені дав мій телеграм-канал. Я почитав, і це просто... Я уявляю собі, скільки таких телеграм-каналів, бо чат свого телеграм-каналу я закрив, тому що я не хочу брати участь у тому, як ви знищуєте державність України. Всі ви, і ті, що за Зеленського, і ті, що за Порошенка, всі ті, що писали в тому чаті, і всі ті, що стравлюють українців з українцями, і просто стараються обісрати один другого, всі ви нищите Україну. І, звісно, якщо ви вектор напряму своїх дій і своїх думок не зміните, в принципі, варіантів, щоб вона залишилася існувати нормальною державою, а не кацапською колонією, я не бачу. Я не хочу навівати на вас величезний песимізм, я просто кажу вам реальні речі. Реальні речі – це
значить, політики не йдуть на війну, там чи корупціонери крадуть, значить, я буду ховатися від армії. Дивіться, як я на початку і сказав, треба було вам, більшості з вам, зробити цей вибір тоді, коли зробив його я, хто молодший трошки пізніше. Таке різке рішення прийняти, от я не хочу в Україні жити, я завжди мріяв емігрувати, це ж була моя мрія, саме тоді, коли є довг захищати свій край, це вже не називається, що ви емігрант. Емігрантом треба ставати у мирний час. Звісно, у кожного з вас свій вибір, і я вам рекомендую, втікніть, вийдьте, якщо ви до цього не готові. Можливо, залишиться якась гостка людей, які мають не дати слабину, які не хочуть наступного голодомору, які не хочуть бути рабами, які розуміють, що якщо українська армія не стримає Кацапську Орду, то просто тоді буде те, що було на початку 20-го століття. Звісно, зараз трошки легше з логістикою. Зараз можна сісти на автомобіль і втекти в Польщу, в Іспанію, в Італію. І, мабуть, що таких нещадних помст, як робили сталінські кати, вони вже зробити не зможуть, тому що тоді люди чекали на своїй земельці і просто-напросто не мали можливості кудись. Не мали можливості кудись втекти. Зараз ви всі маєте можливість сісти в автомобіль, в потяг, навіть з Молдавії на літак і покинути цю територію. І скоріше всього, що якщо будуть розвиватися собі ці всі події так, як розвивалися у 23-му році, що це буде покинута територія. Більшість українців покинуть її, тому що я не бачу навіть близько якогось натяку на те, щоб хтось хотів її захищати. Тобто я не рахую ці, що хочуть з дивана, ті, що пишуть в телеграм моїх групах. Тобто люди просто відмовилися від того, що хотіли зробити у 22-му році. У подавляючій своїй більшості, я повторюся, є, звісно, горстка патріотів і людей достойних. Більшість з них зараз на фронті. Хтось робить свою роботу і у мирних містах, це і волонтери, і дуже-дуже багато людей достойних, яких я не маю права всіх рівняти під загальну копірку, але я говорю вам про загальну тенденцію. Загальна тенденція – це той типаж, оці Гринкевичі чи ще хтось, оцей останній скандал. Як казав Роман Скрипіт, суда ще не було, і ми не маємо права видавати свої вердикти. Але всі ми розуміємо, що в Україні поодинокі випадки бувають підприємництва. То, що називається в Україні підприємцем, це злодюги просто. Тобто тут я ніхто і без суду можу собі дозволити сказати, що звісно, що це злодюги. І злодюги, які вкрали мільйони на тих, хто вже в могилі, на тих, чиї діточки без кінців роблять десь протези за кордоном, на тих, кому допомагають закордонні платники податків, щоб поставити штучні ноги, руки, частини голови, частини лиця. Це злодюги, які були, є і будуть. І ніяка судова реформа, ніяка судова система і ніякий уряд Зеленського, Порошенка і всіх разом взятих ніколи це не очистить. І вони, мало того, вони співпрацюють з ними, тому що ви розумієте, що вони самі не можуть зробити. Єдине, що може спрацювати, це якщо ми повернемося до того, що розказувала мені бабця, коли вночі приходили хлопчики з лісу, виводили на двір зрадників, палили хату і пускали кому що куди пускали і відправляли їх в інший світ. Якщо ті хлопчики прийдуть до цієї мерзоти, то, в принципі, правосуддя можливе тільки таке. І, можливо, тоді не тільки
правосуддя наступить над мерзотниками, які обкрадають вас всіх, але й наступні мерзотники будуть боятися трошки і задумуватися, чи варто це робити. Тому що сам, будучи всі ми потомками робочого християнського пролетаріату, більшість з вас всіх пишуть обурливі коментарі на рахунок отих злодюг тільки тому, що вам образливо, що це не ви. Саме так. Ніхто не дуже переживає за того, хто гниє в окопі, і за тих діточок, які без кінцівок. Вам образливо, як так чутак такий башковитий зміг прокрутити таку аферу, але це не ви, не ваш батько, не ваш син. Будучи, маючи можливість до цього корита, 99% з вас з радістю би хапанули ці бабки. І не хайпили би, і були би на місці того, кого хайплять, якщо б якийсь журналіст скрив. Тобто образливо не тому, що роздеребанили корита, а образливо тому, що я не біля корита. Зазвичай це працює саме так. І щоб це винищити, повинні приходити хлопчики з лісу вночі. От як ми дочекаємося, що повернуться наші захисники і будуть приходити до кожного хлопчика з лісу, то є великий шанс на те, що Україна стане такою, що мені просто не буде соромно жити десь за 2000 кілометрів, і соромно, що я також українець. Я не українець переможного великого народу по крові. Я себе, кажу ще раз, не буду ніколи прив'язувати до перемоги, чи до успіхів, чи не до вдах, невдач, які зі мною не зв'язані, бо я живу в іншому суспільстві. А на даному етапі мені просто соромно, і це не якийсь хайп іпсо кацапське. Мені соромно, щоб мої діти ходили по одних вулицях з такими, як якісь там чи Гринкевичі, чи не Гринкевичі, чи Сосевичі, чи Свинарчуки. Це просто якась, я не знаю, азійська чи південноамериканський клан наркобаронів або щось типу того. Це дика країна, просто це дика країна. І коли я чую про оце бедлото, яке вас обкрадає, і то потім на тому фразі «Україна – це Європа». Україні до Європи, так як і Африці. Тобто не географічно, не в тому, що українці вміють користуватися смартфонами, не в тому, що наші колеги-водії не досить непогано себе поводять тут як заробітчани і являються хорошою робочою силою, якіснішою, ніж там, наприклад, працівники Середньої Азії. Не в тому. В плані тих злодюг, яким все можна, і їх ніколи не посадять, тому що коли ти вкрав 26 мільйонів, то ти можеш порішати все в Україні. І всі це знають, і це не мій якийсь сарказм. Треба, щоб прийшли хлопчики з лісу. Допоки хлопчики з лісу не приводять приходити в гості до мерзоти, доти ніякої української держави, як цивілізованої європейської країни, бути не може. Тому тим, хто хоче з дивана за це вполівати, раджу якось думати, як втікти з цієї країни. А тим, хто хоче залишитися в ній, та невелика кількість, і яку кількість території ви зможете утримати, бо, звісно, людей, які зможуть утримувати якусь територію, буде дуже мало, і відповідно і територія буде далеко не та, на яку претендують оці 30 чи 40 мільйонів диванних героїв. Просто роз'їжджайтеся по цілому світі, не позорте цю націю, а вам, патріоти і герої, ми будемо за кордону, ті, що вибрали друге життя, чим зможемо, тим допоможемо, і якщо ви залишитеся, то будемо дуже за вас горді, гордитися, і просто, якщо ви дозволите, показувати і казати, що малесенькі відношення до капельки вашої крові і у нас є, в тих, що в свій час не змогли, не повірили і поїхали народжувати дітей і жити в
далекі інші країни, як зробив я. Якось так. Тому не річ в тому, скільки хаймерсів, не річ в тому, скільки абрамсів, а річ у дусі народу. Духу у 2023 році нема. Чи є він у кацапів? Ні, у кацапів їх ніколи і не було. Це стадо, яке завжди гнали на убой. Всі війни вони або вигравали таким способом, або вигравали якимись геройськими вчинками, які робили там українці, грузини, молдовани, може навіть казахи, я не знаю, я не дуже там в історії геройства радянської армії, тим паче там геройства, якщо і були, там розібратися дуже складно, тому що більшість з них пропагандистська брехня, але самі кацапи – це просто стадо, як казав по-дерев'янський, сикливий нацизм. Це люди, які можуть бути силою, коли 10 б'ють одного, тобто у переважній більшості. Нічого більше вони не зможуть. Оскільки розміри їхньої країни і населення в конфлікті з Україною це дозволяє, про те, щоб якось противитися і не йти на м'ясо, там навіть ніхто не задумується, тому що вони живуть в країні концтаборі уже 30 років, тому їм це здається значно легше. Це факт, і ми мусимо це признати. Будемо бачити, чи зможе патріотизм і честь невеличкої горстки людей, невеличкої горстки, бо таких небагато. Тих всіх, хто хоче втікати, я не рахую. Їм треба покинути цю країну і вибрати собі інше місце на планеті. Чи зможе цей патріотизм переламати, не переламати, а бодай би устояти проти навали кацапської орди. Якось так. Що буде у 24-му році прогнозувати дуже важко, але щось добре може бути тільки тоді, коли оцей вектор, напрям того невдалого її поведінки, який набрав тенденції у 2023 році, зміниться на протилежний. Можливо, він не буде такий патріотичний, як у 22-му, але якщо якась хоч частина українців зрозуміють, що срач в Телеграмі – це те, про що мріють кацапи, і ви їм допомагаєте. Побажати вам щось доброго? Я не знаю, що доброго. Нехай вам буде те, що ви самі собі бажаєте, але підсумки дуже сумні. Що стосується, буквально два слова на кінці, нашої професії, що тим, хто хоче втікати з України і будувати своє майбутнє в удаленні від того, де треба за життя боротися, роботи є, як то кажуть, немерено. Більшість країн українців приймають, дають тимчасовий притулок, і вже більшість іноземних фірм закривають очі і на незнання мови, і незнання стажу. На відсутність стажу. Тому вас навчать, вам дадуть руль. І якщо ви хочете, як кажуть кацапи, в рабство НАТО, то їдьте і робіть свій вибір. Тому що тут, напевно, вам не прийдеться ні за кого ніколи воювати і нічого виборювати. Тут таке суспільство, що навіть якби хтось на них напав, то, мабуть, що вони, їхнім пріоритетом було б просто здатися. Кожен вибирає те, що йому до серця і до душі. Про дальнобійну тему, цю нашу роботу, буду ще, мабуть, щось знімати, коли буде трошки інший настрій, бо є ще кілька тем, які би хотілося показати. Я не дуже розумію, для кого я зараз
мав би знімати, тому що не використовую більше кацапської мови, і в мене відпали і білоруси, і там якісь там киргизи, і казахи, і арміани, і грузини. Ну і кацапи, звісно, та й слава Богу. Мав би знімати, мабуть, що тільки для українців. Українці показують, що теж не дуже цього потребують. Та й розчарували вони мене у більшості своїй. Тим, хто в окопах, не потрібний такий канал. А тим, хто пливе через Тису, мабуть, що мені просто і не хочеться допомагати. Просто будьте здорові, і най кожному з вас буде те, чого ви собі бажаєте і чого ви заслуговуєте. До зустрічі!